Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Двоє загиблих військових внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. Сезонне збільшення бездомних тварин на вулицях міста. Притулок на Миколаївщині, де перебуває понад 140 котів та майже 100 собак. Я Олександр Гордієнко і далі розповім про найбільш важливі новини тижня. Працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження щодо обставин вибухів у Миколаєві ввечері 24 квітня. За попередньою інформацією ДБР, на автомобільній стоянці під час необережного перевантаження військовослужбовцями боєприпасів відбулась детонація. Внаслідок вибуху загинули двоє бійців, ще двох поранено. Під час ліквідації пожежі відбулась повторна детонація, через яку травмувалися п'ятеро рятувальників, повідомила речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. Вогнеборці ліквідували пожежу і стався повторний вибух. Постраждало п'ятеро рятувальників. Вони отримали контузію, осколкові поранення. Наразі їх життю нічого не загрожує. Стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Двом рятувальникам потрібна окрема допомога суміжних лікарів. Кримінальне провадження відкрите за частиною 3 статті 414 Кримінального кодексу України «Порушення правил поводження зі зброєю», повідомили на сайті ДБР. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 12 років. Досудове розслідування триває. 20 собак та 10 котів на день стерилізують в міському центрі захисту тварин. Більшість з них бездомні. У такий спосіб підприємство намагається запобігти збільшенню чисельності котів та собак на вулицях у весняний шлюбний період. Станом на 27 квітня на території підприємства перебуває близько 120 тварин. Тварин побільшало. Здебільшого це цуценята, які з'являються за рахунок безвідповідальності деяких людей, які їх просто викидають на вулиці. В цьому плані побільшало, а так загалом ситуація більш-менш стабільна. Їздимо, стерилізуємо, також ревакцинуємо від сказу тварин. Операції зі стерилізації роблять одночасно в різних приміщеннях. З котами працює одна фахівчиня, з собаками – дві. Поки собака під наркозом, її чіпують та кріплять бірку, також вколюють комплекс щеплень. Сама стерилізація триває близько 12-15 хвилин, підготовка довше, сама стерилізація. І післяопераційний вихід собаки з наркозу – це приблизно 2 години повний вихід. Вже завтра вона буде повноцінно їсти та відпочивати у нас, буде просидить ще неділю, щоб ми були впевнені в тому, що вона не має ніяких постопераційних проблем. Для бездомних та безпородних домашніх кішок стерилізація безкоштовна. Процедура триває до 20 хвилин. Цей заклад є лікувальним, а не притулком для тварин, наголошує Олександра Купінець. Тобто виловлені тварини тут перебувають на час стерилізації та інших процедур до повного одужання. Після 2 тижнів перебування, якщо їм не знаходять нових господарів, то відпускають в місце відлову. Олександра Купінець говорить, що з початку року на підприємстві простерилізували понад 1000 собак та 600 кішок. Періодично співробітники підприємства влаштовують виїзні виставки прилаштування для собак і котів. За останні 3 місяці прилаштували 83 тварини. Також виставки прилаштування організовують і волонтери. На одній з таких в будинку офіцерів флоту домівку шукали 22 песикам. Окрім пошуку нових господарів собакам, для відвідувачів організували лекторії по догляду за тваринами. Також за рахунок донату на вході збирали гроші на ЗСУ. Хотіли трошки змінити формат старих виставок, перетворити це на щось таке класне, святкове, щоб на наші заходи могли приходити люди не тільки за собакою, а щоб вони могли прийти за корисною інформацією, підтримати ЗСУ, побачити класних людей, поспілкуватися. На виставку привезли собак віком від 3 місяців до 4 років. Всі песики, котрі наразі присутні на виставці, вакциновані від сказу. Майже всі вакциновані комплексною вакциною, всі оброблені від паразитів. І всіх, кого ми сьогодні прилаштовуємо, ми обов'язково чіпуємо. Також люди можуть до нас завітати, якщо вони хочуть чіпувати свого песика, котрий вже в них є.
Прилаштували 8-місячну Кенді, за якою нові господарі приїхали з Южноукраїнська. Михайло, її новий господар, говорить, що цю собаку вперше побачили у соцмережах на сторінці волонтерів. Десь місяць назад їхали з Одеси, заїхали до її господарки, познайомилися з нею, ну і взяли трошки часу на обдумання. Ну, от рішили, що іменно її нам і не вистачає усім. Нових господарів на виставці прилаштування знайшли двом собакам. Понад 140 котів та 91 собака живуть в притулку «Щасливі хвостики», що на Миколаївщині. Доглядає, лікує та прилаштовує тварин волонтерка Ольга Подоряко. Притулок у кількох десятках кілометрів від міста. На двох ділянках, в різних вольєрах та приміщеннях перебувають понад 200 тварин. Котів можна побачити на даху, на автівці, посеред двора, в рукомийнику тощо. Ольга розповідає, як тварини тут опинилися. А так потрапляють на трасі, на свалки. Я вивожу мусор на сміття на свалку, на звідті звалище. Туди вивозять люди. То в мішку, то в коробці, то хворий. Ай. Потрапляють до мене всі хворі. Здорові не потрапляють. В одній частині притулку більш крупні собаки розміщені в вольєрах по периметру земельної ділянки. Менші гуляють разом із котами у дворі. Ольга говорить, що окрім сухого корму дає собакам кашу з м'ясом. На цих плитках готую кожного вечора, улітку і навесні. Я готую по 5 відер кожного вечора. Зранку кормлю собак. Взимку я готую 8-9 відер. Ось дивіться, з чого я варю кашку. Мікс. Допомагати покинутим, пораненим, хворим тваринам Ольга почала понад 10 років тому. Під час повномасштабного вторгнення тварин в притулку побільшало. Жінка говорить, що раніше в неї була помічниця, зараз все робить сама. Фізично мені дуже-дуже важко, тому що я і прибираю, і кормлю, і варю, і я їжу у місто за крупою, за міксом, за кормом, вожу в клініки. Лікую. Це все я одна. Мені дуже це подобається, тільки щоб ніхто не хворів. Коли хтось хворіє або помирає, для мене це, ну, я дуже важко переживаю це. Протягом останнього тижня Ольга прилаштувала 3 собак. Я прилаштовую тільки у гарні родини, не на цеп, на цепок. У село стараюсь. Хоча є у селі теж люди, які люблять тварин, але дуже мало. Догляд за тваринами займає весь день, розповідає Ольга. З кормами допомагають друзі та волонтери. В Галицинівській громаді селянам безкоштовно перевіряли зір та видавали окуляри. Суміжна волонтерська команда благодійного фонду «Ясне бачення» на чолі з офтальмологами за 2 приїзди до села Лимани прийняли 270 людей. Прийом селян відбувся одночасно у 2 кабінетах місцевої амбулаторії. Ми маємо мінімальний набір інструментів для перевірки зору, для визначення рефракції. Це, наприклад, для дитячого огляду в нас є отакі скіоскопічні лінієчки. Окрім цього, є офтальмоскоп, тонометр для вимірювання очного тиску і безпосередньо валіза з пробними лінзами для підбору окулярів. За перший візит волонтери прийняли 150 людей, за останні 120. Представниця фонду «Ясне бачення» Еріка Годинець розповіла, що в пріоритеті волонтери їздять деокупованими, прифронтовими та постраждалими від російських обстрілів селами. На Миколаївщині в лісах зводять рекреаційні пункти для тимчасового відпочинку людей. На зараз їх 7 на різних стадіях будівництва. Зводять їх коштом філій лісових господарств. Роботи ведуться в Вознесенському, Баштанському та в Радіївському лісництвах. На такому пункті є 4 альтанки зі столами та лавами, мангал, облаштоване місце під костер, дитячий майданчик, вбиральня, спортивні снаряди. Ділянка висаджена хвойними деревами та викладена тротуарною плиткою. Пункти будуються як некапітальні споруди. Основний матеріал – дерево, яке обробляється зносостійкими матеріалами. Альтанки та вбиральні накриваються м'якою покрівлею. Коштує такий комплекс близько 1,5 мільйона гривень, розповів Олександр Чикачов. На порушників правил пожежної безпеки в лісах очікує покарання. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».